А з нами Віктор Каспрук, міжнародний оглядач. Пане Вікторе, вітаємо вас. Добрий день. А пане Вікторе, вибори в Туреччині, от за останніми даними, ну принаймні з тим, за тими, що я бачила, то розрив між Реджепом Таїпом Ердоганом і Кемалем Кылычдароглу десь в районі 5%, причому не на користь Реджепа Таїпа Ердогана. А які теми цієї передвиборчої кампанії в Туреччині, на що вони б'ють? Бо я бачила тільки цю фотку з цибулею. Я теж їх бачив. Це історичні вибори, від яких багато залежить не тільки те, яким шляхом далі піде Європа, а як в яких стосунках вона буде з Україною, і з Європою, і з іншими своїми сусідами. Пане Вікторе, і є? Так, ага. І в цьому сенсі треба розуміти, що Ердоган, який зробив стабільність в Туреччині. Ця стабільність дуже нагадує стабільність в Радянському Союзі часів Брежнєва, тому що за 20 років його правління фактично вже вичерпалося. Які тези тоді в опонента, в Кемаля Кылычдароглу? Ну, в нього тези такі, що економіка в Туреччині знаходиться в досить поганому стані, тим більше після катастрофічного землетрусу. Інфляція, яку Ердогану вдалося дещо збити, але вона за іншими показниками десь 40-50%. Тобто багато є тем для критики, і які будуть використовуватись, але найбільше те, що це авторитарний режим Ердогана, який фактично себе вичерпав. Тому що поки при владі буде Ердоган, ніякого просування до Європи, очевидно, що в Туреччині не буде. А стосовно, що ще хотіла запитати, перше, оцей потужний землетрус, як вплинув на виборців, чи на користь опозиційного кандидата, чи ні? Ну, просто в Ердогана багато політичне минуле в Туреччині, і окрім оцього невдалої спроби його повалити, він теж тоді, якби було на користь йому, він зберіг при цьому владу, навіть укріпив її. Ну, можна говорити, що зараз десь біля 3 мільйонів людей переміщені всередині країни. І невідомо, чи вони будуть голосувати, чи вони не будуть, яка їх частина голосувати буде, і як вони поведуть себе саме на цих виборах. З іншого боку, є дані, що, можливо, ці вибори, на них підуть більше набагато людей, ніж раніше. Бо, взагалі, в Туреччині дуже висока явка, а тут деякі аналітики турецькі прогнозують, що явка може бути до 90%. А якщо хитається президентське крісло під Ердоганом, то що нам тоді чекати від його конкурента? І головне, яка буде тоді позиція Туреччини стосовно підтримки України? Ну, чи добре, давайте так, легка проукраїнська позиція, тому що там така візантійська дипломатія, ми дуже довго до неї звикали, зачаровувались, розчаровувались, але чи зміниться вона чи ні? Ну, по-перше, зразу вона не може змінитись, тому що якщо буде передача влади, якщо Ердоган погодиться на рішення виборів, буде ще певний час. І його опоненту доведеться рахуватись з тими здобутками, які теж були в Ердогана. І в цьому сенсі великих змін бути не може. Але якщо Кылычдароглу, людина все-таки, яка орієнтована більше на Захід і Америку, поступово ці зміни будуть відбуватися. Треба враховувати ще такий факт, що якщо опоненти отримують владу, їм буде дуже важко, тому що весь той негатив достанеться їм, який в соціальній економічній сфері, плюс інфляція в Туреччині, але вже політична сила союзників і самого Ердогана зможуть їх критикувати, перевівши на них якимось чином стрілки. Тобто ніякого медового місяця в опозиції не буде, якщо вони зможуть владу отримати. І друге питання, чи захоче Ердоган так легко передати владу, тому що може повторитись варіант, який був Дональдом Трампом, що вони, маючи адміністративний ресурс, захочуть оспорювати в судах результати цих виборів, тим більше можна буде подивитися, що країна велика, і можна буде подивитися, що десь там вибори відбулися не так, як по закону.
І це теж треба розуміти, що якщо Ердоган не захоче віддавати владу, це може бути досить тривалий процес. А що тоді з зерновою угодою? Тому що Росія чекає оцього такого вакууму. Вони вже зараз блокують кількість кораблів, які проходять інспекції, зупиняють на деякий час огляди. І, ну, в принципі, ми свідомі того, що велика заслуга Туреччини в тому, що цей зерновий коридор працює. І користуючись ще тим, що наші аграрії не можуть постачати нормально в об'ємах там суходолом залізницею через західних сусідів, Росія буде усіляко спекулювати на цій темі, і, ну, нас цікавить, що буде з зерновою угодою. Ну, Росія дуже хитро зробила свій хід, тому що ця зернова угода ніби закінчиться 18 травня, і якщо опозиція приходить до влади, так це буде один із важелів шантажу Туреччині, саме цією зерновою угодою, оскільки Ердоган може записати собі все в політичний актив. Тут він зробив багато, і це очевидно. А, тобто вони, а як вони будуть апелювати? Що зараз ми домовлялися з Ердоганом, зараз Ердоган не зрозуміло, президент чи не президент. Поки домовимося з новим президентом, то на цей час угоду ставимо на паузу, чи як? Ну, приблизно так. Вони можуть шантажувати і Туреччину, і Захід, в тому сенсі, що ми домовлялися з одним президентом, зараз інший. І до зернової угоди вони можуть ще додати цілий комплекс своїх вимог, які, можливо, будуть непублічними. До цього теж треба бути готовими. А що там може бути ще? Ну, різні речі. Це можна стосуватися дозволу росіянам перебувати чи не перебувати на території Туреччини. Зараз там 130 тисяч втікачів від війни. З іншого боку, це може стосуватися відпочинку росіян. Турки не дуже з цим зараз задоволені, і вони багато років приймали росіян з радістю, бо ці приносили валюту, але в Росії може бути такий стан, що росіяни не зможуть уже платити такі гроші. І друге, стосуватись якоїсь зброї типу С-400, яка для Росії теж дуже важлива. Я думаю, що тут є багато підводного каміння, який Путін запрогнозував в разі перемоги опозиції на парламентських чи президентських виборах. А що чекати тоді від опозиції стосовно позиції по НАТО? Ми знаємо, що Туреччина зараз блокує вступ Швеції до Альянсу, і ми насправді не знаємо, яка буде позиція Туреччини, коли Україна буде подавати, ну, стосовно вступу України до НАТО. Ну, тут треба розуміти, що Ердоган, скоріше всього, взяв на паузу шведське питання для того, щоб показати певним політичним силам Туреччині свою безкомпромісність. Якщо він прийде до влади, я думаю, що він теж знайде якийсь компроміс з НАТО і Заходом. Можливо, він буде теж виставляти свої вимоги. Якщо ж прийде лідер його опонентів, в такому разі, я думаю, цей шлях буде зроблений набагато швидше. І для нас дуже важливо, чи нова сила політична буде підтримувати шлях України до НАТО після того, якщо вона, наприклад, підтримує Швецію. Тобто тут дуже багато політичних і геополітичних ребусів, які зараз дуже важко спрогнозувати, оскільки Ердоган – людина непередбачувана, він 20 років був у владі, і йому так само позбути своєї влади буде важко, як, наприклад, Путіну. А стосовно позиції цього опозиційного кандидата, стосовно подій, які на сирійсько-турецькому кордоні і Курдистану? Ну, бачите, Швеція дуже зав'язана, членство Швеції, на курдське питання. З іншого боку, прокурдська партія може зайняти до 10% в новому парламенті. Її голоси теж враховуються. Курдське питання, воно завжди дуже болюче для Туреччини, оскільки велика частина історичного Курдистану знаходиться на її території. Дякую вам дуже, пане Вікторе. Стежимо пильно за цими виборами. До речі, там вже відбулося голосування на закордонних дільницях, але я так розумію, що там, ну, це невелика кількість людей, так? Ну, я думаю, по-перше, голосування за кордоном не завжди відбуває те, як буде голосування всередині країни. Тут треба подивитися, які соціальні групи знаходяться зараз за кордоном. Це можуть бути економічні біженці, це є політичні біженці, це є люди, які виїхали тимчасово.
Тому, якщо хтось говорить, що соціологічні дослідження відбувають саме так, і як буде голосування в Туреччині проходити, я з цим не згоден. Це може відбувати тільки певний сегмент електорату, але не повністю весь загальнотурецький сегмент. Дякую вам дуже, пане Вікторе. Віктор Каспрук був з нами, міжнародний оглядач, і говорили ми про турецькі вибори і що Україні чекати, зокрема, зернова угода наша зараз.